Чому ж ти так наканавав, спадар небесний, льос мой грешний, каб я спокусився, спазнав, де безнадію стежки грешної? Хапала мені усього в житті, і мав я все, що було треба, але сійшов, яка б знайсти дорогу, що веде на небо. Але сійшов, яка б знайсти дорогу, що веде на небо. Де тільки Бог єсть той суддя, який один мене осудить, і тільки Йон, і тільки я. Життя чи смерть, що завтра буде? Ходив я розними шляхами і спотикав вокол биття, де душі битцям ланцугами скаваний я на усе життя. Бував я правдой і неправдой, узнесений знов на дне, у версі не глядел з пагардой, а у низі чорт був сябра мне. У версі не глядел з пагардой, а у низі чорт був сябра мне. І тільки Бог єсть той суддя, який один мене осудить, і тільки Йон, і тільки я. Життя чи смерть, що завтра буде? Кудись кожний шлях приводить, і тая правда усім відома, що хто шукає, той знаходить дорогу, що веде додому. Де нас ласкавий щодрий войча зустріне з радостей в очах, веселе зробить аж до ночі, ти не успомніть об грахах. Веселе зробить аж до ночі, ти не успомніть об грахах. Бо гэта Бог ёсць той суддзя, які адзін мяне асудзіць, і толькі ён, і толькі я. Жыццё ці смерць, што заўтра?